А зараз традиційна рубрика «Компрес». В ній ми продовжуємо знайомити вас з найцікавішими публікаціями українських комп'ютерних видань. У черговому номері комп'ютерного обозрення на вас чекають цікаві аналітичні матеріали з наступних питань. У розділі «Новини» ви дізнаєтесь про появу нової модифікації модема в форматі PC-карт. Головна його перевага – суттєве підвищення швидкості передачі інформації до абонента. Про результати діяльності противірусного центру фірми Symantec та тенденції цін на ринку лазерних принтерів також у рубриці «Новини». Результати цікавої анкети чекають на вас у 19-му номері тижневика. У об'ємному репортажі представлено кращих гравців на українському комп'ютерному ринку за 1996 рік. Добра нагода познайомитись з вітчизняними білими гейтсами. Для тих, хто вже не уявляє собі життя без мультимедіа-продуктів, стаття Олега Нілова про 5 мультимедіа-енциклопедій компанії Microsoft. Хороший аналіз і цікаві поради справжнього фахівця. Знайомство з основними особливостями оптоволоконних кабелів пропонує матеріал Олега Василика. Тут ви знайдете важливі підробиці цього порівняно нового середовища передачі даних. І нарешті, у червневому номері закінчується публікація англо-російського словника з мережевих технологій. Дуже радимо зібрати його докупи, адже він розпорошений у десятках номерів комп'ютерного обозрення, тоді як мати його під рукою треба кожному з нас. Сподіваємось, невдовзі з'явиться подібний і англо-український словник. Тому, хто ще не встиг ознайомитись з новинкою видавництва «Діалектика», тижневик подає руку допомоги. Книжка «Інтернет-комплект» повинна вдовільнити найвибагливіших користувачів цієї мережі, хоча вповні доступна і для початківців.